Ми постійно щось вибираємо. Чай або кава, Android або iOS, той кандидат чи інший. Але в житті у кожного настає час вибирати власне житло. Що пропонує Creators? Ви купуєте одну квартиру, а отримуєте все удвічі. Два поверхи, дві спальні, два балкони з мальовничим краєвидом на озеро. Де? Біля метро Осокорки. Поряд епіцентр та метро, а ще школа та дитячий садок. Ця квартира може стати вашою за вигідною ціною. Досить мріяти! Даємо вам 24 години. Поспішайте!